Під несамовитий плач близьких та гімн України у Губинісі попрощалися із загиблим героєм. Микола Дуєнков – десантник, який віддав своє життя в боях на Донеччині. Не дочекалися чоловіка з війни, дружина та двоє дітей. Живим коридором навколішки провели героя в останню путь до місця спочину. За тиждень йому мало б виповнитися 37. Однак доля та війна вирішили інакше. В останню путь героя-десантника Миколу Дуєнкова проводжали рідні та близькі. Попрощатися із загиблим зібралася майже вся Губиниха. Працьовитий, відповідальний, компанійський. У рідному селі Микола Дуєнков залишив про себе добру згадку. Кулька молодець. Кулька в мене на глазах почти що виріс з дитинства. Перший клас, другий клас, третій, пішов. Щоб я так об нього погано слово почув або сердито щось комусь відповів. Ні. Микола Дуєнков воював у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Його життя обірвалося у боях на Донеччині. Вдома на його повернення чекали дружина та двоє діток. Однак живим чоловіка та батька вже не побачили. Така золота дитиночка. Він дуже хороший був, дуже веселий в компанії. Всі нас усіма гуляв, танцював, передівався, його всі любили. Він у нас був золота дитина. Дуже жалко його. Ніколи не відказував нікому, хто де. І на роботі його всі дуже любили. Маленький ростом, але дуже шустренький такий був. Такого чоловіка, сина та батька варто ще пошукати, кажуть сусіди та однокласники. Люблячий, хазяйновитий та добрий, а ще гарний та вірний друг. Колю знав як гарну, порядну людину. Ну, завжди він допомагав. Був, ну як сказати, безобідним. Тобто, щоб по школі там битися, не битися. Ну, тобто, був нормальна, спокійна людина. Він як чоловік захисник, а так. Він йшов туди як захищати свою родину, свою сім'ю. Отак він. Настрій такий в нього був. До війни Микола жив звичайним життям. Працював на фабриці з виготовлення вікон. Нещодавно придбав власний будинок неподалік батьківської хати. Будував плани, але війна їх змінила. Він був зразковим солдатом, прикладом для своїх побратимів, справжнім патріотом. Він загинув в бою, загинув як герой. Навколішки, утворивши живий коридор та під гімн України, провели в останню путь Миколу Дуєнкова. Він ціною власного життя виборював перемогу для своєї країни. Пам'ять про нього й надалі житиме в душах близьких, в серцях рідних та друзів. Дар'я Пшенична, Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».